Буковину топить. У області оголошено третій червоний рівень небезпеки. Річки, які вийшли з берегів, уже наробили чималої шкоди. Потоки води дісталися людських будинків. У фахівців прогнози невтішні. Пік стихії ще попереду. Жителів евакуюють. Подробиці у сюжеті Мар'яни Боднарюк. Добре. Давайте, давайте. Я спускаю колеса, чекай. Все, тут нормально, нормально. Ці люди опинилися у полоні стихії. Жителі двох сіл на Вижниччині – Банилова та Слободи Банилова – стали заручниками у своїх домівках. Надвечір понеділка, 22 червня, Черемош таки розмив місцеву дамбу. Вода затопила 10 будинків і понад 40 домогосподарств. Повінь розмила автодороги та підтопила мости у селах Вижницького, Путильського, Кіцманського, Сторожинецького, Новоселицького та Герцаївського районів. А поки буковинці пліч-о-пліч з рятувальниками борються із стихією та її наслідками, тим часом до паводку готуються і жителі обласного центру. В межах міста Чернівці прогнозоване підняття до рівня 6 метрів 50 сантиметрів, а то і вище. При цьому критична межа для чернівців – це 5 метрів. Відтак у зоні ризику підтоплення опинилися одразу 4 мікрорайони міста – Ленківці, Старажучка, Калічанка та частково Садгора. Місцевих закликали готуватися до можливої евакуації. Кожен мешканець повинен завчасно підготуватися до можливої ситуації. Це зібрати необхідні документи, цінні речі, підняти по можливості меблі, техніку, своє добро на вищі рівні. У разі необхідності евакуйованих чернівчан будуть селити у готелях та спорткомплексі «Олімпія». Дороговартісне майно з будинків можна вивозити до 31-ї міської школи. Решті чернівчан радять запастися питною водою. З підняттям рівня прута є певна загроза затоплення тої ж Білої, якщо вода перейде через дамбу, станції Магала і двох станцій – це головної каналізаційної станції та станції номер 8 на вулиці Вапнярській. Пік, тобто найвищий рівень води у річці Прут, фахівці прогнозують у ніч з вівторка на середу. Маленькі притоки річки Прут не зможуть впадати до прута і будуть виходити з берегів, в тому числі можуть завдати збитків людям, які живуть поблизу оцих маленьких річок. Також до евакуації готують і жителів Новоселицького та Герцаївського районів. У зоні ризику села Маршинці, Тарасівці, Ванчаківці, Костичани та Мамалига. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.